Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 23 травня, понеділок, це 816-й день анексії Криму. Мустафа Деграменджі знову зустрів свій день народження в СІЗО. Це вже другий його день народження в якості в'язня. Мустафу затримали торік, 7 травня, і звинувачують в організації мітингу 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Тоді, під час протистояння двох мітингів проукраїнського і проросійського, загинули двоє людей. Однак родина Деграменджі впевнена, що Мустафа в цьому не винен. Мой брат, мой защитник, как я говорю. Мой брат, он в принципе не политик, не политический вообще человек. Да, у него были свои взгляды, как и у каждого, да, человека, но он никогда не высказывал их. Да, Мустафа был на митинге, просто так случилось, что они приехали на митинг. Мой бабашка сразу зашел ко мне на квартиру. А Мустафа, говорят же, что должно произойти, то и произойдет. Он почему-то в этот момент посчитал нужным быстро бежать на площадь. И он со знакомыми пошел на площадь. Они были на площади, все было нормально, мирно. Тут началась потасовка небольшая. В этой потасовке участвовал, получается, его знакомый. И Мустафа стоял рядом, и когда он увидел, что это происходит, эта потасовка, он решил подойти. Но в тот момент, когда он подходил, на него пошла толпа. И он, самообороняясь, он, может быть, кого-то задел, кого-то ударил. Я не знаю, что там такое произошло. Видео, которое нам показывали потом, это видео мы сами с первого раза не поняли, кто там есть. Брат это наш, не брат, потому что это было любительское видео. Там очень плохо было все запечатлено. На видео видно, как он самообороняется, как он оттолкнул от себя человека. Я же говорю, я не считаю, что за это сажают и дают срок от 3 до 8 лет. На самом деле, всеми этими событиями каждый показал свое истинное лицо. Мы узнали, кто чего стоит. В конце концов, мы знаем, что в нашем народе есть и герои, и не совсем будем так говорить. В любом случае, я всегда говорю, Эршин Бархайт Лутафуба. Поэтому, иначе все равно, мы всегда улыбаемся, всем им назло, чтобы они не думали, что нам плохо. Нам неплохо. В інтернеті провели акцію «Свободу Деграменджі» до дня його народження. Учасники заявили, що не зможуть змінити ситуацію, яка склалася, але можуть спробувати зруйнувати ці стіни. Користувачі розмістили в мережі свої фотографії з привітаннями під хештегом «Фрі Деграменджі». Дружини політв'язнів у справі Хізбут-Тахрір об'єдналися у Кримську солідарність. У Бахчисараї відбулася друга зустріч родичів звинувачених мусульман, де ухвалили рішення назвати майданчик спільних дій Кримською солідарністю. Координатором обрали Мір'єм Зейтулаєву, дружину заарештованого Руслана Зейтулаєва. Співкоординатор Наджія Алієва, дружина заарештованого Мусліма Алієва. Також на зустрічі були присутні член Кримської контактної групи з прав людини і координатор польового правозахисного центру в Криму Олександра Криленкова. Очень важно создавать любые объединения родственников, людей, попавших в тяжелую ситуацию, попавших в тюрьму. Каждая семья сталкивается с этим неожиданно для себя, и очень трудно справляться с этим в одиночку, особенно когда для арестов нет никаких оснований, и люди очень находятся в состоянии шока, и им очень трудно адаптироваться к действительности. Тем более, что большинство семей остались без средств к существованию, их кормильцы оказались в тюрьме. И для этих людей, и для того, чтобы рассказывать миру о том, что происходит, очень нужны такие объединения. Нужна взаимная поддержка, нужно указывать солидарность друг другу и своим мужьям, отцам и родственникам. Адвокат Марк Фейгін оскаржить рішення Московського суду по Джемілєву у Європейському суді з прав людини. В квітні 2014-го влада анексованого Криму заборонила лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву в'їжджати на півострів до 2019 року. В жовтні 2014-го Фейгін подав позов до Федеральної міграційної служби про визнання незаконною цієї заборони. У п'ятницю Московський міський суд відхилив скаргу. Заседание прошло в пятницу, и, естественно, жалоба отклонена ФСБ России. Тем не менее, полное решение будет в ближайшие дни выдано.
поскольку озвучена была только резолютивная часть. Но это вполне соответствует нашему плану. Мы подадим дальше в Верховный суд, а уже там, после второй инстанции, исчерпанности национальной юрисдикции, будем подавать и СПЧ. И, собственно говоря, надежда именно на Европейский суд, где шансы на выигрыш этого дела почти стопроцентные. Перший всесвітній гуманітарний саміт ООН почав свою роботу в Стамбулі. Його скликали з ініціативи генерального секретаря ООН Пан Гі Муна. Україну на саміті представляє президент Петро Порошенко, уповноважений президента у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і голова Меджлісу Рефат Чубаров. Взяти участь у саміті планують керівники близько 60 держав. Ще стільки ж країн будуть представлені міністрами. Президент провів зустріч з генеральним секретарем Ради Європи Турб'єном Ягланом. Під час свого виступу Порошенко розповів про проблеми кримсько-татарського народу. Російська влада призупинила діяльність одного з кримських перевізників. Жертвою заборони стала компанія «Югтранс», що зареєстрована за тією ж адресою, що й «Сімсіті Транс». Як повідомляє прес-служба управління Федеральної служби судових приставів Росії, по Республіці Крим на примусове виконання до відділу судових приставів по Київському району Сімферополя надійшла ухвала Господарського суду окупованого Криму про призупинення діяльності компанії «Югтранс» терміном на 90 діб. В Севастополі до приїзду прем'єр-міністра Росії Дмитрія Медведєва пофарбували землю у колір трави. Метою візиту став праймеріз єдиної Росії, переможців якого висунуть на кандидатів в депутати Державної думи Росії на виборах 18 вересня. Влада окупованого Севастополя підготувалася відповідально. Крім пофарбованих схилів, ще й перекрили півміста. У Севастополі проросійські активісти демонтують з будівель українські таблички. Про це заявив голова об'єднання підтримки і розвитку молоді і спорту в Севастополі Олександр Синявський. Знаходження в Севастополі табличок, встановлених українською владою, активіст назвав американськими і проукраїнськими чорними піар-технологіями. Во-первых, возмущены, наверное, долгое время, 2 года мы в России. До сих пор у нас по городу находятся таблички, вот, к примеру, где находится государственная символика другого государства. Написано, что карается законом, что они карать собрались, какие законы у нас работают. Вот мы решили обратить внимание властей и провести акцию. У нас, во-первых, эти таблички размещены по всему городу. То есть городское хозяйство, я думаю, обязано уже было за 2 года точно принять меры и снять все эти таблички по городу. Вообще это ответ где-то нашей акции, ответ пятой колонии, которая действительно есть, которой многие активисты борются. Вот то стишки публикуются на разных сайтах, которые там плагиать. Тут мы увидели на информере в футболке девушка ходит вообще с непонятными всем вам через плечо. Вот ответ вам, который через плечо, что мы, ребята, вас видим. Если власти не будут принимать меры, значит, мы, соответственно, будем тоже принимать меры. То есть мы этого долго допускать не будем, когда будет у нас уже в новой российской власти будут вот такие использоваться всякие черные пиар-технологии, американские, проукраинские и всякая прочая ересь. Мешканці Ялти впевнені, що скоро їм ніде буде жити. За словами людей, окупаційна влада міста затвердила генеральний план Ялти, де заплановано будівництво багатьох розкішних віл і маєтків на узбережжі. Кожна з них приватна, а значить охоронятиметься. Узбережжя буде забудовано, а ялтинцям до моря не підійти. Скоро Ялта будет продана полностью. Для местного населения не остается ничего. Куда ни пойди, куда ни посмотри, на каждых буклетах кругом продаются, раздаются. И лишаются местные жители обычного подхода к пляжам. Нас лишили всему. Вырубили парки, где строит наше правительство дома и отдает на продажу. У нас в квартирах по 3-4 семьи, разных детей, бабушек и дедушек, по несколько поколений, которые не могут получить квартиру и ютятся в этих лачугах. Наши деды оставили нам свободную страну, которая уже берет нас за горло, и мы ничего не можем сделать. Мы остаемся не у дел, мы остаемся за бортом этих элитных домов и комплексов, где простому человеку нет возможности даже подойти к пляжу. Маленький султан Муратов потребує допомоги. Внучатого племінника відомого кримсько-татарського лікаря-уролога Іси Джемілєва виявили важке захворювання – лімфому Бьоркіта.
Батьки дитини не мають можливості оплатити терміновий курс хіміотерапії, тому звертаються до небайдужих. Зараз маленький Султан знаходиться на лікуванні у відділенні онкогематології дитячої лікарні Сімферополя. Вартість курсу – $10 000. Вдалося зібрати 2000. Всі, хто хоче надати допомогу родині Муратових, звертайтеся до батька Сейрана Муратова за телефоном на екрані. У Черкасах відбувся показ фільму «Хайтарма». Стрічка оповідає про депортацію кримськотатарського народу, що відбулася 72 роки тому. Показ провели в кінотеатрі «Україна». Детальніше в сюжеті. Крымские татары! Предатели советской родины! Через 15 минут начнется погрузка по машинам! Це страшні сторінки історії. «Хайтарма» показує широкому глядачеві трагедію кримських татар – сталінську депортацію. В результате нечеловеческой трагедии погибло 46,2% людей в дороге. В большинстве своем это женщины, старики и дети, потому что лучшие сыны этого народа на тот момент находились на фронте Второй мировой войны. Головний герой – льотчик, двічі герой Радянського Союзу Амедхан Султан. У травні 44-го, після звільнення Севастополя, Амедхан відправляється у відпустку в рідну Алупку. На його очах 18 травня і починається депортація його родини, його народу. Согласно приказа, все лица татарской национальности объявляются изменниками Родины и определяются к принудительному выселению. С собой брать еды на 2 суток и теплые вещи не больше 5 килограмм на человека. Драгоценности и посторонние предметы запрещено. Кто изменник? У меня сын герой! У предателя сын может быть только предателя. Что ты сказал, пес? Ты на кого руку поднял? Падаль татарская! Дуже болісний, але дуже захоплюючий. Мені дуже сподобалося. Я сподіваюся, що станеться якесь диво. Все ж таки татари зможуть почуватися захищеними на власній території. Переглянув фільм і В'ячеслав Самозван. Йому 69. Він полковник у відставці. Воював в Афганістані. Під час перегляду стрічки весь жах війни знову нахлинув у спогадах. Кухоль солдат просить води попити. Взяв цей кухоль, забрав. Звірине лице Росії, це взагалі, воно так присутнє, присутнє для всіх росіян. Трагедія в Афганістані, трагедія на Горному Карабахі, трагедія зараз у нас на Україні. Те ж саме. Карина та Владіслав випадково потрапили на показ фільму «Не жалкують». Емоції це просто не передати. Це дійсно їм поспівчувати те, що їх народ пережив тоді. Вся Україна має пам'ятати ті події, і такі фільми потрібно показувати чи не кожного дня, аби не забувати це все. Нам треба зараз доносити до центральної України, до жителів, що деокупація України, звільнення її від окупанта можливо тільки, якщо ми усвідомимо, що це наше спільне горе і що це наша спільна земля. Ільвіна Цидбулаєва, Альдар Тарахташ та Якуб Едемов. Заман АТР. 18 травня президент України Петро Порошенко ініціював процес внесення змін до статті 10 Конституції України про створення кримсько-татарської автономії. Наші журналісти поцікавилися думками киян з цього приводу. Это было бы очень хорошо, если бы у татарского народа был кусок своей земли, который он заслужил на протяжении всего этого времени, которое, если он живет. Потому что они достойны этого, и они умеют только за этой землей смотреть. Никакие, как говорится, диктатуры, диктаторы, и что они не могут управлять своей страной так, как тот народ, который вырос на своей родной земле. Нация, которая жила много лет, как говорится, она должна иметь право, как говорится, быть самостоятельной на той территории, где она много лет тому назад жила. Не задумувався по цьому вопросу. Питання кримсько-татарського народу, як місцевої національності, треба буде вирішувати на загальноукраїнському референдумі. Главное, чтобы татары себя считали частью Украины. Я думаю, что это неправильно. Просто нужно назад все вернуть, как было, и все. Солидный народ, понимаешь, в истоках был, жили там, депортации были, вернулись, толком земли не получили, и опять начинается этот... Автономия так автономия.
автономию, но только в составе Украины. Меня по-старому все устраивало. Вот как раньше было, так пусть и остается. Я думаю, что этот вопрос надо было давно поднять и давно так сделать. Возможно, бы тогда не было такой ситуации, которая сейчас сложилась. Це безглуздо піддавати сумніву те, що кримський татарський народ не є автохтонним населенням Криму. Ну ось, тобто, можливо, те, що зараз прийнято лише на законному рівні, так це є лише констатація історичного факту, не більше, не менше. Тому як можна бути проти цього, так, коли це історична правда? В принципе, это хорошая идея, потому что, как я помню, что татар в основном прессовали, вот я помню еще в Советском Союзе, вот в 1944 году, когда их массово выселяли, переселяли их в Сибирь, то, в принципе, это, ну да, это был как геноцид. Нельзя, ну, вообще людей искоренять из долгой земли, когда они там поживали. В принципе, считаю, что им надо уже дать наконец-то свободу и свою землю. У крымских татар единственная родина, которая у них есть, это, собственно, Крым. Крым как часть Украины. Поэтому, я думаю, они имеют законное право иметь свою автономию в составе Украины. З кримських татарів є своя земля, вона повинна бути їхня, але в составі України. Крим – це, зокрема, і як автономія, це складова України, це складова нашої держави, нашої державності. І просто сьогоднішні існують серйозні питання, проблеми. Ми розуміємо, якого характеру. І тому потрібно мобілізувати суспільство, мобілізувати світову спільноту і повернути в лоно рідної України Крим із відповідним статусом кримсько-татарським. Традиційна весняна зустріч зібрала разом кримських татар Києва. Свято пройшло в Музеї національної архітектури та побуту України Пирогово. Тут можна було послухати народні пісні, музику, взяти участь у майстер-класах з традиційних кримсько-татарських ремесел. І найголовніше – підтримати один одного в далечині від рідної землі. Кримські татари, які в Києві давно, і ті, що приїхали після окупації Криму, збираються разом на мальовничій галявині в Музеї архітектури та побуту України в Пирогово. Тут все круто, много соотечественников, крутые танцы, крутые песни, отличная атмосфера. Что еще нужно? Люди відзначають, що в умовах, коли багато хто опинився вдалі від рідної землі, такі зустрічі, хоч ненадовго, але дають можливість відчути себе вдома. Мы можем познакомить детей и с нашими артистами, и с родными песнями, где они это могут услышать. Такие мероприятия дают нам и возможность встретиться, и возможность пообщаться, и возможность просто детям окунуться опять в свою культуру. Это дает возможность нам сохранить свою культуру, не потерять свою идентичность. Это очень важное мероприятие, на мой взгляд. На сцені танцювальні колективи та знамениті артисти Фемі Мустафаєв, Ленара Османова та Ельзара Баталова. Під її пісні народ пускається в танок. Народна інструментальна музика звучить у виконанні Джеміля Карікова та його музикантів. Поруч зі сценою майстер-класи з традиційних кримсько-татарських ремесел гончарного, вишивці та філіграні. Еще одной особенностью именно работы нашей команды здесь сегодня является то, что мы представляем именно хорошую, правильную реконструкцию наших традиций, которая просто через года передается из поколения в поколение. Майстриня Ліана Вілляєва робить ескіз майбутнього орнаменту, щоб бажаючі потім могли самі вишити візерунок золотом. Сейчас нужно вот эту затянуть нитку, потому что она очень видна, а нам нужно, чтобы она была незаметной. Евеліна Асанова плете візерунки з мідного дроту. Вона перейняла майстерність філіграні у свого знаменитого дідуся Айдера Асанова. Это очень тонкая работа. Вот здесь продемонстрированы первые работы, которые сделаны в Киеве. Это несколько видов проволоки. Все от начала до конца делается вручную. Найбільша черга до керамістові Ростема Скібіна. У нього можна зробити блюдце на пам'ять. Мы знакомим с традицией, с ремеслом, с культурой крымских татар.
это первое окунание в ремесло, знакомство с самим материалом, с ремесленными традициями, через которые происходит самоидентификация народа. Завершилося гуляння національною боротьбою куреш. Роман Спірідонов, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курсеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.